«Шлях поколінь» – це фільм про дві війни. Обидві за Україну та її незалежність. У стрічці історії та долі сучасної молоді покоління Другої світової війни. І ті однаково готові пожертвувати собою заради своєї країни та інших. Автор ідеї та продюсер фільму «Доброволець», що пішов на фронт у 15-му, Михайло Ухман. Стрічку презентували поки що на закритому показі у столиці, а вже наступного року вона надійде в прокат. І тоді усі охочі зможуть доторкнутися до сучасної історії в українському кіно. Вікторія Ніконенко продовжить. Коли на Донбас приїхала знімальна група, 74-й батальйон саме був на позиціях. Так у притул до лінії фронту український кінематограф ще не наближався. Михайло, який колись у 15-му сам потрапив на фронт добровольцем, приїхав до побратимів, щоби ті допомогли відзняти батальні сцени. Утім, його бойові товариші, почитавши сценарій, так захопились ідеєю, що навіть взяли безпосередню участь у зніманні. Каскадери дорого. Кажу, навіщо нам каскадери, коли це наша робота? Ніхто краще не зробить цю роботу, як ми самі. Все по-чесному було. Те, що було у нас, нічим не відрізняється. Це кожного дня у нас така робота. На кіновагому частину дала канадська діаспора. Решту скидались громадою тут, в Україні. Олег став і першим меценатом фільму. Я колись напишу книгу так про те, як знімати фільми такі без державної підтримки. Когось потрібно шантажувати, когось просити, когось благати. А от командир Старина у самому фільмі не знімався. Натомість став військовим консультантом і навіть вніс деякі правки в сценарій, аби максимально наблизити картину до реальних бойових дій. Ну, воно більш було схоже на таке справді кіношне, так як уявляють на це більш цивільне. Коли ми це відпрацьовували, то мені здається, що це було більш реалістично. Текст до пісні фільму написав Гліб Бабич. Він боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади, і це вже не перша його робота для гурту «Козак Систем». Тому хлопці, коли записували саундтрек, навіть сценарію фільму ще не бачили. Нам Гліб дуже так в фарбах так розказав, про що кліп, фільм. От і в принципі було зрозуміло вже під час праці над піснею, що ця пісня про дуже серйозні сенси. Пізніше, коли ви бачили фільм, ми зрозуміли, що співпали енергії, вібрації. Це художній документальний фільм, де головні герої – зв'язкова та боєць УПА – розповідають свої історії життя під час Другої світової. З іншого боку, «Шлях поколінь» – це історія одного київського хлопця, який живе своїм життям, вважаючи, що проблеми країни його не цікавлять. Проте все змінюється, коли він у сні зустрічає українського воїна, який приходить до нього з минулого століття. Тут українці воювали з німецькими, радянськими окупантами. Головного героя грає Назар. Каже, картина змінювалась просто на очах. Все пішло не по плану. Ми мали знімати короткометражний фільм, потім знайшлись добрі люди, які почали нам допомагати в цьому. І по ходу на коліні ми дописували сценарій, дописали до того, що з 25 хвилин фільму в нас вийшло година 25. Та професійного актора найбільше вразили саме сцени, які вони знімали безпосередньо на фронті. Тоді їм довелося працювати не з бутафорською зброєю, а тримати в руках справжні автомати. Хто його знає? Куди цей автомат стріляв до того, як дали мені його в руки? Поки що фільм презентували на закритому показі, а вже наступного року стрічку побачить увесь світ. Вікторія Ніконенко, Данило Лисенко, Спецкор, 2+2.